простіть мене. Ви готові? Так, так. Так, будь ласка. Мій виступ також стосується певною мірою критеріїв, про що ми тільки що говорили. А виступ присвячений забезпеченню права потерпілого на ефективне досудове розслідування. Хотів би сказати, що серед новел Кримінально-процесуального кодексу 2012 року, яких не було у кодексі 1960 року, є поняття, які ґрунтуються на ефективності. Зокрема, частиною 4 статті 34 Кримінально-процесуального кодексу вводиться поняття ефективне досудове розслідування. Зокрема, у цій нормі зазначено, що орган досудового розслідування зобов'язаний вжити усіх передбачених законом заходів для забезпечення ефективності досудового розслідування. Постає питання, яких таких заходів може вжити орган досудового розслідування і яким законом ці заходи передбачені. Але відповідь, очевидно, слід шукати у статті 3 Кримінально-процесуального кодексу, в якому передбачений перелік сторін кримінального провадження, в тому числі з боку обвинувачення. Такої сторони, як орган досудового розслідування, немає. Якщо, наприклад, порівняти зміст статті 34 Кримінально-процесуального кодексу, яка називається «Орган досудового розслідування», зі статтею, наприклад, 36, яка називається «Прокурор», то можна побачити певною мірою відмінності щодо змісту. Є повноваження прокурора, але немає повноважень органу досудового слідства. Тому, якщо немає таких кримінально-процесуальних засобів, і немає встановлених законом заходів, і немає такого органу, як суб'єкту кримінального провадження, то яким чином цей орган чи ця норма може забезпечити ефективність досудового розслідування? Очевидно, що ця норма носить суто декларативний характер. Але парадокс полягає в тому, що про ефективність досудового розслідування ми можемо судити із неефективності. Бо у статті 36 зазначено повноваження прокурора ініціювати питання до керівника органу досудового розслідування про відсторонення слідчого і призначення іншого у разі неефективного досудового розслідування. І серед повноважень керівника органу досудового розслідування передбачено вмотивованою постановою відсторонити слідчого від розслідування і призначити іншого у разі неефективного досудового розслідування. Отже, постає питання, а що ж слід розуміти під ефективним досудовим розслідуванням і неефективним досудовим розслідуванням? Кримінально-процесуальний кодекс таких критеріїв не містить. І мені ця ситуація нагадує ситуацію, яка була у Сполучених Штатах Америки, зокрема, коли Верховний суд Сполучених Штатів Америки розглядав питання про порнографію. Це була справа Джеку Беріс проти штату Огайо, у якій було накладено штраф на директора театру, в якому був здійснений показ кінострічки, забороненої для показу у штаті Огайо через порнографічний зміст. Тому Верховний суд Сполучених Штатів Америки повинен був визначити, чи є ця стрічка порнографічною. І крилатою є фраза судді Верховного суду Сполучених Штатів Америки Поттера Стюарта. Він сказав, що я не знаю, які критерії порнографії, але я зрозумію це, коли побачу саме її. Впізнаю, коли побачу. Те ж саме ми можемо говорити і про ефективність досудового розслідування. Оскільки ми більше говоримо про неефективність досудового розслідування, аніж про ефективність. Коли досудове розслідування ефективне, ну, не доводиться говорити про те, що воно ефективне. Але коли ми бачимо, що результатів немає і на ці результати годі очікувати, тоді ми говоримо про ефективне, про неефективне досудове розслідування. Постає питання, чи потрібно якісь особливі нам
знання для того, щоб визначити, що розслідування є ефективним чи неефективним. Я думаю, що не потрібно. Пригадується мені історія минулого року, коли журналістка каналу 1+1 бере інтерв'ю у Назара Холодницького. Питає його: ви перебуваєте на посаді більше 2 років. Ось є така справа, які там результати? Ну, нема результатів, розслідуємо. А ось ця справа. Нема результатів, але, мабуть, будуть. Третя справа. Які результати? Нема антикорупційного суду, тому й нема результатів. Тому після цього журналістка ставить питання. Як ви вважаєте, чи є ви і підпорядковані вам прокурори ефективними? Він розводить руками і нічого не може сказати. Тобто це є показник змісту ефективності досудового розслідування. Можемо казати, що це є оціночна категорія. На сьогоднішній день виходить, що ключовою фігурою у визначенні ефективності роботи слідчого є керівник органу досудового слідства. Бо він вмотивованою постановою або за ініціативою прокурора, або за власною ініціативою вирішує, чи є ефективним слідчим. Але проблема в тому, що статтею 303 Кримінально-процесуального кодексу не передбачено можливість оскарження рішення дії чи бездіяльності керівника органу досудового слідства. Тобто на практиці виходить так, що найбільше питань до ефективності досудового розслідування, як правило, ставить потерпілий, бо він зацікавлений у результатах розслідування, щоб справа була направлена до суду і винний поніс покарання. Потерпілий звертається із заявою до керівника органу досудового розслідування про те, що слідчий, у провадженні якого перебуває справа, не проводить ніяких слідчих дій і він є неефективним, просить відсторонити цього слідчого, призначити іншого. Керівник органу досудового слідства ніякої відповіді не надає, бо він знає, що ніякої процесуальної відповідальності за це немає. Це розуміє, мабуть, і потерпілий, чи його представник подає таку заяву лише для того, щоб потім прикласти її до своєї скарги, до слідчого управління чи до головного слідчого управління, коли скаржиться на слідчого і керівника органу досудового розслідування і просить їх притягнути до дисциплінарної відповідальності. Інша проблема, що положенням про органи досудового розслідування Національної поліції України не передбачено прозорість процедури притягнення до дисциплінарної відповідальності слідчого чи керівника органу досудового розслідування. І свого досвіду, якщо є якийсь результат, коли одного слідчого міняють на іншого, то працівник, який займається цією службовою перевіркою, він говорить, що викликали його, запитали, чому він не проводить розслідування. Він, звичайно, сказав про 500 проваджень, які в нього в сейфі. І, крім того, говорить, що спочатку розслідував, а потім перестав. Ну і ми вирішили змінити Іванова на Петрова. Чи є ефективним зміна одного слідчого на іншого, це, я сумніваюся в цьому. Важливе в іншому. Якщо ефективність досудового розслідування є оціночною категорією, то це означає, що особа, яка приймає рішення з цього приводу, може оцінити. Для того, щоб оцінити, очевидно, потрібно вислухати сторони. У даному конфлікті такими сторонами можуть бути потерпілий, який незадоволений ефективністю досудового розслідування, і слідчий. Немає такої прозорої процедури, щоб потерпілий звернувся до прокурора із скаргою на неефективне досудове розслідування слідчого. І прокурор викликав одночасно і слідчого, і потерпілого. Немає процедури, щоб потерпілий звернувся до керівника органу досудового розслідування, і той викликав одночасно і потерпілого, і слідчого, аби з'ясувати, чому розслідування не просувається так, як це хотів би потерпілий. У потерпілого немає права запитати у слідчого про те, як розвивається розслідування. Він не може запитати про слідчі версії,
він не може запитати про організацію наступних процесуальних дій. Але це прямо впливає на його права. Тому я вважаю, що в даному випадку повинно бути створені механізми забезпечення ефективного досудового розслідування. Думаю, що вони можуть бути ефективними, якщо будуть прозорі процедури, яким чином потерпілий може ставити питання про ефективність досудового розслідування. Як я вже зазначив, є дві можливості. Це через прокурора і через керівника органу досудового розслідування. Додатковою можливістю могло б бути залучення потерпілого до процедури притягнення до дисциплінарної відповідальності слідчого. Але все ж таки це є відомчі перевірки. Тому не можна виключати того, що керівники правоохоронних органів будуть більше схильні до слідчого, начальника слідчого відділу, аніж до потерпілого. Тому, на мою думку, більш доцільно було б, аби питання про ефективність роботи слідчого вирішувалось у суді. Тобто слідчий суддя міг би оцінити позицію потерпілого, позицію слідчого і вирішити, чи є така робота ефективною. Тобто я вважаю, що було б доцільним введення такої підстави, як відвод слідчого, це неефективне досудове розслідування. І на сам кінець хотів би сказати, що до таких роздумів мене спонукало прочитання книжки Мартіна Хайдегера «Час і буття». Він пише про ніщо. От який зміст – ніщо. Ніщо існує. Але що це таке? Він говорить про те, що ніщо – це те, що знецінює цінність. Я подумав. Це ж не про філософію, це про кримінальний процес. Є ефективність досудового розслідування, яка є цінністю і для потерпілого, і для суспільства. А є неефективність досудового розслідування, яка знецінює оцю цінність. Тому важливим є пошуки механізмів, як цю цінність відстояти. Дякую.